26 жовтня, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова, вітаю вас. Порушення несистемні та не вплинуть на загальний результат. Громадська мережа «Опора» відзначила конкурентність та чесність місцевих виборів в Україні. За даними Центральної виборчої комісії, проголосували 10,5 мільйонів українців. Це близько 37% виборців. Це рекордна низька явка. При цьому мережа «Опора» зафіксувала порушення на кожній 10-й дільниці. Переважно це спроби можливістю змінити місце голосування. В Києві, а також в Київській та Харківській областях таких людей автобусами звозили на дільниці. Загалом через порушення процедури голосування поліція порушила 159 кримінальних проваджень та понад 3 сотні адміністративних. А «Слуга народу» не повторила тріумф минулих парламентських виборів. Згідно з екзитполами, кандидати в мери від цієї партії не перемагають в жодному обласному центрі, а до другого туру проходять тільки в Ужгороді, Рівному та Кривому Розі. Голова партії Олександр Корнієнко не вважає такий результат провалом, допоки невідомі результати виборів до місцевих рад. В «Опорі» також відзначають вплив з боку президента. На думку фахівців, в опитуванні, яке відбулося паралельно з голосуванням, вживались вислови з передвиборчої реклами партії «Слуга народу». Вся підготовка до проведення цього опитування мала форми прихованої передвиборчої агітації з боку президента, зокрема використовування слоганів, висловлювань, які є ідентичними, що використовувались політичною партією «Слуга народу» на зовнішній рекламі, інших агітаційних матеріалах. І також це має форми з точки зору міжнародних стандартів зловживання адміністративним ресурсом. Поруч з дільницями пропонували відповісти на 5 питань від президента. Попередні результати вже оприлюднили в партії «Слуга народу». На 4 запитання від глави держави українці відповіли ствердно. А на питання про вільну економічну зону для Донецької та Луганської областей голоси розділились майже порівну. В партії наголошували, що це опитування не матиме юридичних наслідків та поки не розкривають джерела його фінансування. В громадській мережі «Опора» назвали опитування спробою заохотити виборців прийти на дільниці. А в ОБСЄ наголосили, що це створило нездорову перевагу для партії «Слуга народу». Окупаційний Верховний суд Криму викликав пранкера Вована для надання свідчень. На півострові окупанти продовжили розгляд так званої кримінальної справи проти Іллінури Іслямова. Як повідомив адвокат Микола Полозов, так званий суд прийняв ухвалу про примусовий привід Кузнєцова. Це справжнє прізвище пранкера. У 2015 році російські пранкери Вован і Лексус заявляли, що провели серію розмов з ініціаторами громадянської блокади Криму Мустафою Джемілєвим і Іллінуром Іслямовим і нібито з'ясували, хто саме підірвав електроопори на адмінкордоні з Кримом. У свою чергу Іслямов стверджував, що запис є фальшивим. До того ж, так званий суд задовольнив клопотання захисту про ознайомлення з матеріалами справи. Йдеться про 14 компакт-дисків з фото, аудіо і відеоконтентом, які частково були досліджені в ході так званого судового слідства. Як заявив адвокат Микола Полозов, ця справа – політичне переслідування за невизнання окупації півострова. Одно из обвинений, которое предъявлено Иллинуру Ислямову, касается публичных призывов к осуществлению действий, направленных на нарушение территориальной целостности Российской Федерации. То есть фактически это прямое политическое преследование за высказанное мнение. В этой связи я хочу отметить, что, вступая в этот процесс, совершенно не испытываю иллюзий относительно качества решений, принимаемых российскими судами здесь, в Крыму, по такого рода политическим делам. Но основная задача заключается в том, что позиция моего подзащитного, безусловно, прозвучит в рамках данного судебного процесса. Это будет в том числе и его трибуна для высказывания своей позиции, политической позиции относительно событий, произошедших в Крыму за последние 6 лет. И вне зависимости от итога, который, в принципе, в такого рода делах закономерен, борьба за справедливость, борьба за правду будет продолжаться.
Після 2014 року українські суди винесли 30 вироків, пов'язаних зі злочинами в Криму періоду окупації півострова. Про таке повідомив прокурор Автономної Республіки Крим і Севастополя Ігор Поночовний в інтерв'ю урядовому кур'єру. Серед тих, хто отримав вирок за державну зраду, колишній депутат Верховної Ради Василь Ганиш. Його засудили до 12 років ув'язнення. 10 років за ґратами отримав колишній міністр охорони здоров'я Республіки Крим Петро Михальчевський. Вони приїхали на материк після окупації і опинилися на лаві підсудних. А колишня колега Ганиша по кримському парламенту Світлана Савченко також отримала 10 років позбавлення волі, але заочно. У березні 2020 року прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила, що до українських судів направлено 91 звинувачення проти кримських і севастопольських депутатів, які сприяли організації так званого кримського референдуму. За минулу добу в Україні підтвердили 5426 випадків COVID-19, 73 пацієнти померли. Найбільше хворих було виявлено у неділю, в день місцевих виборів у Харківській, Одеській та Житомирській областях. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, всі протиепідемічні норми під час виборчого процесу виконувалися. Але найближчим часом в Україні очікується зростання випадків коронавірусної інфекції. Утім, це не пов'язано з виборами. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов порахував, що українська вакцина проти COVID-19 може з'явитися за рік, після проведення усіх необхідних досліджень. Нам треба пройти ще дуже великий шлях, щоб цей кандидат на вакцину, звісно, став вже вакциною. Для цього треба пройти 3 фази клінічних досліджень. Зараз підбирається в Україні відповідне виробництво, де це може бути зроблено. Якщо очікування в наші збудуться і дійсно обраний виробник і обраний шлях ми пройдемо нормально, то вже ми намагаємося якомога швидше, зрозуміло, що це тривалий процес, думаю, десь рік, ми можемо отримати оригінальну українську вакцину від COVID-19. В окупованому Криму виявили 138 нових випадків захворювання на COVID-19. Ще 61 людина захворіла у Севастополі. Серед пацієнтів – члена Ради Федерації від окупованого Криму Ольга Ковітіді. Сенаторка не стала лікуватися на півострові і доставили в одну з московських клінік. Разом допомогти хворим в Криму закликають в Меджлісі та Всесвітньому конгресі кримських татар. Там відкрили збір грошей на дефіцитні ліки для наших співвітчизників в окупації. Через стрімке зростання кількості інфікованих неможливо придбати цілий перелік медикаментів, серед яких вітамін С і Д в пігулках, лазолван, амброксол та різні засоби для інгаляції. Повний список необхідних засобів ви можете побачити на екрані. За можливості їх можна придбати власноруч. Збором допомоги у Києві опікуються волонтери з громадської організації «Харамеліс». В Меджлісі також просять повідомляти про рідних та знайомих, що хворіють на COVID-19, щоб включити їх до списку на отримання допомоги. Для збору коштів відкрито 3 рахунки в турецьких лірах, євро та доларах. Окупанти продовжують активно бурити кримську землю в пошуках води на території Віленського, Зузького, Іванівського родовища. За словами окупаційного голови уряду Юрія Хуценюка, в пошуках додаткових джерел води ведеться буріння свердловин для забезпечення потреб Сімферополя, Сімферопольського і Бахчисарайського районів. З грудня там працюватимуть 5 свердловин, що дозволить додатково подати більше 20 тисяч кубометрів. За даними експертів, це крапля в морі. Лише у Сімферополі добова норма майже 150 тисяч кубометрів. Проте шкода екології від свердловин непоправна. З 24 серпня в Сімферополі, в Сімферопольському і Бахчисарайському районах окупованого Криму обмежили подачу води через посуху. Обмеження вводилися в 3 етапи. 7 вересня введений 3-й, найжорсткіший. Водопостачання здійснюється по годинах вранці і ввечері. З 23 вересня обмеження подачі води введене в Алушті, Партеніці і Малому Маяку.
Азербайджан взяв під контроль кілька населених пунктів в Карабасі. Це села Зангіланського, Джебраїльського та Губадлінського районів і місто Губадли. Напередодні Вірменія та Азербайджан вчергове домовилися про припинення вогню в Нагірному Карабасі. Воно мало б розпочатися сьогодні. Таких домовленостей досягли представники МЗС обох країн за посередництва заступника держсекретаря США Стівена Бігуна. Але вже зранку Вірменія та Азербайджан звинуватили одне одного в порушенні перемир'я. Так, за інформацією Міністерства закордонних справ Азербайджану, місто Тертер та прилеглі села опинилися під артилерійським обстрілом вірменських збройних сил. Загалом Азербайджан з початку конфлікту звільнив вже 173 населених пункти, серед яких 4 міста. Друга Карабаська війна триває близько місяця. Ця війна для нашого народу вітчизняна. Ми звільняємо від окупантів землі нашої батьківщини. За цей період славна азербайджанська армія звільнила від ворога ряд населених пунктів. Ми на полі бою відновлюємо історичну справедливість, тому що Нагірний Карабах – споконвічна історична земля Азербайджану. Століттями азербайджанський народ жив, творив на цих землях. Ми добре знаємо історію Карабаху. В останні роки проведено багато робіт по донесенню до світової громадськості цієї історії. Він мріяв літати на Дайпетрі, а став національним героєм. У ті дні відзначають 100-річчя з дня народження кримсько-татарського льотчика аса Аметхан Султана. З цієї нагоди близько сотні людей вшанували пам'ять героя біля його погруддя на столичній алеї Вічної Слави. Лідери меджлісу кримсько-татарського народу, колишні політв'язні Кремля, активісти та діти з кримської родини згадували Аметхан Султана і міркували про принципи, які він сповідував. На згадку про цей день учасники акції отримали унікальні монети, випущені Нацбанком України на честь 100-річчя від народження героя. Ахтам Сейтаблаєв, який зіграв Аметхана у фільмі «Хайтарма», поділився, чому його навчила історія льотчика. Докладніше далі у сюжеті. Неохопний кошик квітів у кольорах національного стяга з тамгою до погруддя кримсько-татарського національного героя. У середмісті Києва віддали шану льотчику асу Аметхан Султану та нагадали про його звитяги. Почали з молитви про героя. Альхамдулілляхі Раббіл Аламін, Ар-Рахманір-Рахім, Маліки Явміддін, Ійяка нa'буду ва ійяка настаїн, Іхдінас сироталь мустақим. Він громив ворога, звільняв Крим від нацистів та завжди був вірним сином свого народу. А сьогодні в російсько-українській війні вже є нові герої серед кримських татар та українців, каже голова меджлісу Рефат Чубаров. Вони надихаються подвигами попередників, таких як Аметхан Султан, та шанують свій рід. А після звільнення півострова ті, хто не підкорився російським окупантам, так само будуть відзначені вже у кримсько-татарській національній автономії, підкреслив Рефат Чубаров. Коли ми повернемося на свою землю і звільнимо Крим, і не буде там російських окупантів, кожній людині, яка відповідає найголовному принципу, він ніколи не віддаляється від свого народу. Він завжди намагається в житті утвердити те, чого хоче народ. І кожній такій людині буде надана достойна шана. Кому пам'ятникам, кому назвою вулиць, шкіл, кому епосами. Це завжди було в нашому народові. Більшість цих дітей народилися у Криму до окупації, а хтось вже на материковій Україні. Вони об'єднані громадською організацією Хрем-ай-Ліси «Кримська родина», де зберігають традиції народу. Парылдаған йылдызы, ось халқының Аметхан, намус ары рызы. Шу йылдызның нұры іч омур біля сонмече. Аметхан, сенің адың ғұрурман. Çok eşitim, hem türkü hem икейim. Her zaman mavi kökeğimin bakında seni göreyim. Haramansın yekeni. Hayalarının arasında
харталки бій. Учіп чихти мілятимним їлдизи. На згадку про 100-ту річницю льотчика-героя учасники акції отримали особливі монети. Їх нещодавно презентував Національний банк. На аверсі зображений сам Аметхан, а на реверсі – епізод з фільму «Хайтарма». Діти раді отримати такі подарунки та охоче діляться своїми думками про героя. Амитхан Султан. На другой стороне самолеты. Он сражался за людей, он был готов отдать свою жизнь за других. Мы должны всегда помнить про свой народ, гордиться им и не стесняться его. И все время знать свой язык, знать культуру своего народа. Амитхан Султан, он знал это, и я им горжусь. Ахтем Сейтаблаєв виконав роль Аметхана у стрічці «Хайтарма». Льотчик АС, повернувшись до рідної Алупки, бачить жахи сталінської депортації кримських татар. Зважаючи на відомість та бойові заслуги Аметхана, його батькам дозволили залишитися на батьківщині. Після тої війни він залишився вірним своєму народу. Брав участь у мітингах кримських татар в Москві та поставив свій підпис під листом засудження геноциду. Тому, каже Ахтем Сейтаблаєв, і сьогодні є чому повчитися у героя. Ми навчаємось все своє життя гідності, мужності, пам'яті, дотримання свого коріння, пам'яті в контексті того, що не забувати, звідки ти, де твоя земля, де твоє небо, де твої предки і де мають бути Аллахсме, це твої нащадки. Ми пам'ятаємо про своїх героїв, що ми пам'ятаємо про свої коріння. І ми обов'язково повернемось в Крим, тому що ми завжди повертаємось. Друзям Аметхан Султан казав: «Орли не вмирають на землі. Вони з останніх сил піднімаються в небо і там складають крила». Так сталося і з ним. Під час випробування літака з новим реактивним двигуном в 1971 році сталася аварія. Пілот втратив контроль над машиною, в якій і загинув. За 32-річну кар'єру він здійснив понад 600 бойових вильотів. А в пам'яті залишився вірним сином кримсько-татарського народу. Владислав Стужук, Іслам Пінка, Заман, АТР. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.